Сьогодні у програмі грузини обрали заміну Саакашвілі. ОБСЄ назвала Грузію прикладом демократичної держави для пострадянських країн. Американці та лідери світу вимагають від уряду США припинити тотальне стеження за онлайн-перепискою та прослуховування телефонних розмов. Влада міста Стоктон у США винагороджує водіїв за те, що вони зупиняються, аби пропустити пішоходів. Вітаю вас у студії «Голосу Америки» у Вашингтоні. Я Руслан Петричка. Ви дивитесь «Час Тайм». На початку стисло про головні події у світі за сьогодні в огляді Тетяни Ворожко. Близько 50 осіб загинули у результаті серії терактів в іракській столиці та на півночі країни. З них щонайменше 37 осіб загинуло в районах Багдада, переважно населених шиїтами, коли кілька начинених вибухівкою машин були детоновані на протязі 30 хвилин. Ще 12 людей стали жертвами терориста-смертника, який підірвав себе у машині в місті Мосул. Щонайменше 5 осіб загинули та чимало отримали поранення під час сутичок поліції та прихильників правлячої партії з учасниками опозиційної демонстрації у столиці Бангладеш. Так, в цій країні розпочався трьохденний страйк з вимогою до прем'єр-міністра країни шейха Хасіни залишити посаду. Влада Індії повідомляє, що у результаті вибухів 5 малопотужних бомб загинуло 5 осіб та близько 80 було поранено. Це сталося перед тим, як один з лідерів опозиції, що балотується на посаду прем'єр-міністра, мав виголосити промову під час мітингу в місті Патна, столиці штату Біхар, на сході країни. Тим не менш, виборчі заходи пройшли, як і було заплановано. У Грузії за результатами екзит-полів на президентських виборах зі значним відривом переміг соратник прем'єр-міністра Бідзіни Іванішвілі Георгій Маргвілашвілі. Він набрав 67% голосів виборців. Таким чином закінчилися 10 років президентства Саакашвілі, який за грузинською конституцією вже не може балотуватися на новий термін. На виборах до парламенту Чеської Республіки перемогу здобула опозиційна соціал-демократична партія. Утім, соціал-демократи набрали трохи більше 20% голосів виборців та змушені формувати коаліцію з іншими партіями у парламенті. Лідер цієї партії Богуслав Соботко оголосив про початок переговорів. Італія переглядає свою міграційну політику та закликає інші країни ЄС надати їй допомогу, аби впоратися з напливом мігрантів з Африки. Лише минулого тижня італійська берегова охорона врятувала 700 мігрантів, що прямували до острова Лампедуза. Ще 100 мігрантів висадилися в Сицилії. У Москві без ексцесів пройшла хода опозиції з вимогою звільнення політв'язнів. За різними даними, в акції взяли участь близько 5000 осіб. Вони тримали фотографії Михайла Ходорковського, засуджених учасниць гурту Pussy Riot, затриманих членів екіпажу Arctic Sunrise та інших. Перспективи євроінтеграції та справа Юлії Тимошенко були головними питаннями минулого політичного тижня в Україні. У Верховній Раді конкурують одразу три законопроекти щодо долі екс-прем'єрки. Аргументи зав'язли у юридичній казуїстиці. Помилувати, виправдати, лікувати без зміни вироку. Так чи інакше, без вирішення питання Тимошенко ЄС не підпише угоду про асоціацію з Україною, заявив у п'ятницю у Брюсселі президент Єврокомісії Жозе Мануель Барозу. Сама Тимошенко віддала свою долю у руки європейських переговірників і у відкритому листі заявила, що заради євроінтеграції погодиться на будь-яку пропозицію, узгоджену місією Кокса-Кваснєвського. У зв'язку з цим, у рамках рубрики «Тема тижня» ми запитали вас, наших глядачів. Як ви вважаєте, чи повинна Юлія Тимошенко бути помилована чи відправлена на лікування до Німеччини без зміни вироку? 72% з тих, хто проголосував на нашій веб-сторінці, сказали «помилована». 17% вважають, що Тимошенко мають лікувати, але вирок не змінювати. І 11% з вас вважають, що має бути інший варіант вирішення цієї проблеми. Багато з вас прокоментували свій вибір на нашій веб-сторінці та у Фейсбук. Процитую декілька коментарів наших глядачів. Проголосував помилувати, хоча це начебто означає, що вона винна. Ну не написала б вона ті газові директиви, її тут же б засудили за непідписаний контракт. І як результат – колапс економіки, пише Юрій з Горлівки. Хай відсидить весь термін і котиться подалі, пише Марго з Миколаєва.
Звичайно, Тимошенко треба відпустити. Не можна ставити на одну вагу долю однієї людини, хоч навіть і прем'єра, і майбутнє всього народу, пише В'ячеслав з Одеси. Вважаю її невинною, але як тимчасовий захід може бути виїзд за кордон з подальшою реабілітацією, пише у Фейсбуці Віктор Бондарець з Нетішина. Такими були коментарі наших онлайн-глядачів. А що з цього приводу думають перехожі на вулицях Києва, дізнавалися наші кореспонденти в Україні. Я думаю, що це повинен бути закон, а не індивідуальне помилування. Тобто, взагалі, мені би хотілося, щоб закони діяли для всіх. Я таки думаю, що парламент повинен. Тому що помилування вона не бажає. Вона дуже горда жінка, так що вона не хоче помилування. Якщо вона засуджена, то повинна сидіти тут. Вибачте, але у нас дуже багато по тюрмах сидить людей і незаконно засуджених, і хворих, але нікуди їх ні в які країни не відправляють. Для мене стоїть питання, що чи треба було її взагалі садити. От що питання для мене. Чи потрібно було її садити? Там щось нечисте, чого я не знаю. Янукович шукає вихід до цієї ситуації, як сам завів, тому що без його рішення, без його волі Юлію Тимошенко не посадили в тюрму. Це зрозуміло. А тому сьогодні це від лукавого. Ці всі зібрання, ці всі законопроекти. Її треба просто випустити. Все. Це зробити повинен президент. Це на його совість. Якщо він цього не зробить, він буде нести відповідальність за долю Юлії Тимошенко і за майбутнє України. Асоціація – це дуже серйозно для України. Я вважаю, що тут треба випускати її, тому що якщо ми не підпишемо цю асоціацію, то де ми залишимося? Якщо Тимошенко відпустять і ми підемо в Європу, тоді хай краще сидить. Я не хочу, щоб ми були в Європі. Зараз країни не прагнуть вступати в Європейський Союз, бо там справи плачевні. Рішення має бути прийнято президентом. От чи то рішення буде самостійно звільнити Тимошенко чи помилувати, так? Чи то дати вказівку парламенту? У президента є можливості її помилувати у якості виключення. В даному випадку це буде вибіркове милосердя, і воно, напевно, в даному випадку є виправданим. Треба відпускати і забувати. Треба якось знайти порозуміння, як це зробити. Головне, щоб це було політичне рішення, щоб угода про асоціацію нарешті справді була підписана. Це має бути зроблено в такий спосіб, який би задовольнив Європейський Союз. Я так розумію, що Європейський Союз ніяких супервимог тут не ставить. Тобто вони хочуть, щоб всі сторони вийшли зі збереженим обличчям. От просто треба знайти відповідну формулу. Ви дивитесь програму «Голосу Америки. Час Тайм». Продовжуємо випуск. У суботу у Вашингтоні перед Конгресом відбулася акція протесту проти тотального прослуховування, яке розгорнули американські спецслужби. Демонстрацію організував рух «Перестаньте за нами стежити». Його лідери передали у Конгрес документ з підписами сотень тисяч осіб з вимогою зупинити масовий збір інформації та практику перехоплення онлайн-переписки і телефонних розмов громадян США та іноземців. Ця діяльність стала можливою багато в чому завдяки патріотичному акту, закону, прийнятому одразу після терактів 2001 року, який розширив можливості спецслужб, коли йдеться про антитерористичну боротьбу та питання національної безпеки. Обурення американців поділяють і чимало світових лідерів. Минулого тижня вони дізналися, що американська розвідка прослуховує десятки мільйонів телефонів іноземних громадян, а також приватні телефонні розмови високопоставлених політиків. Президент Франції назвав дії американських спецслужб неприйнятними. Бразилія ініціювала розробку резолюції ООН, яка б гарантувала таємницю особистого електронного спілкування громадян. А німецький канцлер Ангела Меркель висилає до Вашингтона керівників власних спецслужб, щоб отримати більше інформації про масштаби стеження американців. Якими аргументами Білий Дім намагається заспокоїти союзників? Тему продовжить Наталя Леонова. Меркель каже, що довіра між Німеччиною та її близьким союзником Сполученими Штатами похитнулась. Довіру доведеться відбудовувати. Це означає, що вона значною мірою похитнулась, і наше занепокоєння розділяють з нами інші члени Європейського Союзу.
Меркель каже, що деякі офіційні особи Німеччини навіть наполягають на відкладенні торговельних переговорів зі США. Дії американської розвідки гостро розкритикував і французький президент Оланд. Франція та Німеччина візьмуть ініціативу у свої руки. Ми почнемо обговорювати цю проблему з американцями, щоб опрацювати спільний план дій. Ми це зробимо вже до кінця року. Тим часом аналітики кажуть, що багато країн слідкують одна за одною. Втім, додають вони, ця ситуація особлива. Такі речі постійно відбуваються між країнами. Але те, що інформація про це так відверто виливається на перші сторінки медіа і обурила певні країни. Рехман вважає, що охолодження відносин між США та їх союзниками не буде довготривалим. Але, додає вона, Американське агентство національної безпеки повинно буде змінити деякі зі своїх механізмів роботи. Особливо йдеться про цільовий збір потрібної інформації замість просто підхоплення будь-яких даних. Ось це питання потребує обговорення. Директор Агентства безпеки Кіт Александр захищається. За його словами, багато союзників США підтримують існуючу практику збору розвідданих. Ось що я чую. Продовжуйте працювати з нами. Та інформація, яку ви нам надаєте, допомагає нам захистити нашу країну. Держдепартамент, однак, визнає, скандал з прослуховуванням значною мірою ускладнив відносини США з деякими їх союзниками. Він створив серйозні труднощі у відносинах з нашими деякими партнерами. Крім того, все це відбувається на очах широкого загалу. А ці труднощі, у свою чергу, ускладнять роботу політикам у Вашингтоні, яким важко буде поступитись будь-якої зброї у боротьбі з тероризмом. Наталія Леонова, «Голос Америки». Ви дивитесь «Час тайм», а ми продовжимо програму оглядом інших подій, які сталися у США протягом цих вихідних. Мешканці Каліфорнії заінтриговані таємничою баржею, що з'явилася у затоці біля берегів Сан-Франциско. Плавуча платформа, навантажена у 4 поверхи контейнерами, належить корпорації Google. Вважається, що баржа є частиною їх таємничого проекту зі спорудження плавучих дата-центрів. Компанія не коментує деталі і не повідомляє, де і як збирається використовувати плавучі центри. Влада міста Стоктон у штаті Вісконсин провела незвичну кампанію з підвищення безпеки на дорогах, не караючи, а винагороджуючи водіїв за правильну поведінку. Через центр міста пролягає траса регіонального значення. Випадки наїзду на людей на пішохідних переходах – тут велика проблема. Цієї суботи міська рада за підтримки поліцейського відділку встановила засідки біля зебри. Якщо водії зупинялися, щоб пропустити пішохода, їх винагороджували купонами на безкоштовну каву і кавоварками. Усе, що може підняти культуру водіння, ми маємо робити. Водії мусять зважати на пішоходів, які переходять дорогу. Достатньо секунди неуважності, щоб сталася трагедія. За кілька годин спецоперації поліція пригостила десятки водіїв кавою, роздала 25 кавоварок і виписала всього один штраф. В останні вихідні перед Хеллоуіном фани Майкла Джексона у США та по всьому світу синхронно станцювали легендарний танець зомбі з кліпу «Трилер». Організатори акції кажуть, що розпочали проведення подібних зібрань ще у 2006 році. Їх мета – благодійна. Кожна громада сама визначає, на що збирає кошти. Так, 150 фанів Джексона у Туреччині вирішили допомогти дітям, хворим на лейкемію. Я сьогодні підтримую цю акцію, щоб зібрати гроші для дітей з лейкемією. Мешканці штату Техас, які окупували площу перед міською радою міста Остин, збирали пожертви для банку їжі для малозабезпечених. Цього року синхронний трилер підтримали зомбі з Філіппін, Мексики і ще 18 країн, повідомляють організатори. І на цьому у нас на сьогодні все. Ви дивилися програму «Голосу Америки. Час тайм». У студії працював Руслан Петричка. Дивіться нас завтра в цей же час на цьому ж каналі. На все добре!